Ești la copac, ca se-a luat, se-a luat. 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 Zacrește boșche, pe-arom, pe-arom. Zacrește boșche, pe-arom, pe-arom. На помоці Білорусі то такі музикалоботося називаю антифон, як єдна група співа, і цьому мені друга встимпуємо. Більші групи так такі спосіб. А зараз перенесемося на Пудінь, на Пудінь Білорусі. Вам ще єдну пісню купальську. Тут така традиція, це з центральної Полісі, Ланцевицький, Будівницький район. Там співана спосіб, який музикалоці називає купальський гурбон. Унісончики. Де горіло Купайло на горе? Де горіло Купайло на горе?